Я м'ям ще з'яви перед ясно. Ви ж показала. Зараз він би чекав, як іде прикрасити. Мяу. Я їх ще здоволю. Ну, але це ще теж чан, зелену карте. Зелену карте мусимо. А Юрсик 200 метрів. Я мówię вам, żeby sobie zrobiła paszport. Zobaczyć, tak może panie, może panie by poszły. Parę miesięcy. Panią? Panie, może panie by poszły i zobaczyć tą budkę? Jak tam jest? Ja chcę to właśnie podjechać. Gdyby ja nie wiem, a tam jest? Nie, tam nie ma nikogo. Nie. To jest pod Achłowiego tam. No to się. Ona to nie chodzi. Десять лет. А чого я тут десять лет? Це через до людей? Як мовлю, зайдеш там, як на ФГР, друга проводить, і там перекласти. Знімає на кресті, як би мов не може. А то би чи їхати, і там в тебе десь чи мешкали, трошки ближче, така є дорога широка, і там налево до гури. До гури. І там до тих ФГР. Я туди до гури хочу. Бо там не мішка і не буде. Туди. Зразу приїжджаємо де? Що сувається? Мені там жили. Це були дуже культурні, інтелігентні люди. Та я не знімаю нічого. Камера виключена. Ну, говоріть. Ти вже знімаєш? Так. Сидимо на границі Бонарівки і Жизнова. Пані Юзефі, де в хатині дяді Тома, де ми прекрасно ночували. Ми відпочили прекрасно. Хлопці спали в палатці, а ми троє, я, Оля і Володя спали в хатині. На дачі. Тепер готуємось. Снідати. Дуже гарно, сюди пташки співають, аж душа радіє. Соловейки співають. В річці помились. Зель, знімай. Ми так захоплюємося тою бунарівкою. Що знімай? Та ви як колоти. Що тут таке? Да. Мамка буде. Іди до зеркала глядеться. Тут буде видно нашу палатку навіть звідси. Я думаю, що це без зеркала. Так, навіть близько палатки приймаємо. Встане, то і бере болі ще. Юрчик не сход, зараз ми ще нагодуємо його. Може, стане Василь Андрійович? Може. Може і стане. На зупу? Мені вистачить. Тобі вистачить на зупу ще. Чому ви комусь з вас вистачить? От як класно, знаєте. Привикли навіть без зеркала голитися. До стопа голиться. Я думаю, що він так придивляється. О, без зеркала. А там є зеркало? На стіні тут. Ось треба, що ти мовчиш? Ось таке, як треба. Без зеркала. А ти де спав? Якщо не там вже? Я дивився на зеркало. Тато не міг спати без своєї малюки. А я так довго не могла засунути. Можна зняти. Я так скоро засунула, що грай мене не став. А ми ще обоє станемо сидіти. Стара липа. Одна і друга.
То де цей дуб був, що ви казали? Там коло магазину був дуб. Там, де магазин, не доїжджаючи, там дуб є. Це його ліжній кінець. А то ми їхали до ліжнього. Ну мені я нічого не бачу. Так, бо так, коли не доїжджаєш. Я сліпа. Так. Я сліпа. Помалу, машини проїхали. Василю, це вже його дід і баба жили. Цей кінець. Але я хочу подивитися. Я буду лишу. Давай. Начай. Це чуже ліпше. Що ще говорить? Так. Верхній край Бунарівки. До теперішньої дороги капличка повернута спиною, а колись тут була стара дорога, якою їздили фіри. Бунарівка до Нутіння. І тому лицем було повернута і є до старої дороги. Де така Бунарівка? Оце стара дорога. Далеко не виділи, не нападали ці, як називають. Пірати. Видно? Ну а як же? Здорово. Немає куди посуться в Бунарівці. Що має бути закопаний ящик, купер. Де ти купер? Треба копати? Йдемо шукати. Йдемо шукати. Десь це дорогі. Тут далі. Ні, воно тут вже кажу. Хіба тут? Десь тут. Але хата була підляхають, певне, та зрос. Коли будеш додати? Жив. Пан не знає? Хто? Хто жив в цьому домі? Мешкав в цьому домі? Мешкав, де я Кошмарський, як везде. Кошмарський? А на ім'я то не ві. А там пан не ві, хто там жив? Там? Там і ж ти на дому, ти той, що в дом вибудований. Там є, тут ще, вона навіть до сходу походить. А пан сходить? А голий де жив? Ва, вон, гинув так же. То там мешкав Санчак. Санчак. Він місто вже був, де в Польщі був, вже був, не заплачив, не кладе.
То що навіть фундаменту не видно, нічого не видно. Нема нічого. А може під тому один. А то він казав, що вони не знають, але може щось мають знати. Але тут якась хата, хто тут жив? Тут є стара хата. Лежить під бляху. Є? Ну, а ну йде. Під бляху. Пише Бунаровка 84. Ага. Ну до того нового йдемо. Ой, ходи. Польському. Хтось є в хаті, я бачу. Ні. Потім хіба як це то ми приїхали, то вже не забули. А ти до там приїхати. А ти ж по війні зараз. Вони в войні, в 65-му року ми їхали. В 65-му? Так, ми їхали. А з Кент там? З Рави. З Львова. Да, спокійно, то з Рави. Що там не ховало? А тут шо хата там стояла. А ну то як де пам'ятаю. Хата була? Тут дядя... Там і дядя, мама. Жив десь тут у вас. Хата така. Ну, вай, там бива. Бива там, так? Там бива. Тут бива. Підбляхуй. Підбляхуй. Ну, то собрали бляху. Підбляху була? Підбляху то бива. То не йде до підбляху. А там ще є які... Там ще є, але два тільки. Все, що говорили. А де ви хотіли були? А ця хата так і була? Чи нова? Стара, тільки поправлена. А студня від тої хати? Дома, від того дому. Ну то там ти... Ага, то це і повідати ще. Ну? І ще вона живе, 80 лет ма. А дзвонив ти кого не знає? Зайця, зайця. Я милого теку, то швидко. Не пускаєте. Єдного сина ма, збудова, менше, той маля живе. Ого, зайць дзвонив. Добрий хоп. Добре. То пан збудови чи збудови? Ні, дзвонівки. Ні, пан, збудови чи збудови? Так. Високий пан, пан з високий? Так, так, високий. Не забула. А мені це почало дзвонити. Я там знав на Будах, Миколай був такий. Який? Як його? Фамілія? Зараз краю. Лиско? Ні, може завалили? Я його тут знімав. Два роки чи? Певні два роки тому, дається, ні. Чи внучок, чи син тут був? Миколая? Ні, ні. А Пащаки, пан не зна, не зна, Пащака, Петра, Петра Пащака, дяком був, органістом чи я в церкві? Ні. Хур в церкву? Я тут в Гужа, то ми знову, а там вдома то ні. Так. Добре, то йдемо. До відзення. До відзення. Буде з того 7-го. То я пам'ятаю. Так, ту мені ходив, але там те люди, бо там був ще, не вім, може пані пам'ятаю, як пані є.
Пан з Голінця. З Голінця. Широкий. А пані пам'ято тут такого за поміном. Такий був, що мешкав тут, а поле мав там на Будах. Куди вчора два тому? Станкевся? Ні, станчак не. Такий ханджак був. Ханджак, були ханджаки. Був ханджак такий. А пані знає Пащак? Подфірій такий був. Кирило його називали. Кирило називали його. А пані Пащак знає, що хур церкви? Церкви хур Пащак, органіст. Не вім, бо то й задалеку. Ксьонч тільки один тут, ксьонч такий був високий. Клюфас, такий молодий, то приїжджав до мого тати, бо тата мав таку машину, що на рівно сломе мучила, і то теж конями треба було, тим керот був, то ксьонч приїжджав і пожирав ті машини до тати, ну і то до того ксьонца так пам'ятам, такий був ксьонц, посиджав, порозмовив. Дуже гарний. Ну, такий гарний був ксьонц. Такий добрий. Може добрий, я так вам так. Але хто не вчився, був. Так спроба пройти по старій дорозі нижче церкви, яка йде направо яром, нам не вийшла, не вдалося. Ми двоє з Юрком Хом'яком хотіли пройти, і зайшли в болото, і та дорога чим далі, тим більше дров, тим тяжче по ній пройти. Спитавши одного поляка, старшого такого чоловіка, чи ця дорога колись була. Він каже, що була, що це є стара дорога, що нею можна вийти на горішню Бунарівку до каплички.
але тепер по ній ніхто не ходить. І вона заросла. Я ж не заставив, пані, тих стайні, пані, які в плебані. В плебані не заставив? Ні. А стайні за це заходила? Та світліця, це була, пані. Світліця? А світліця далеко? Та я знаю, де там. Ну, поміж того, то де я знаю. Я її на вигрівці видів. Де? На вигрівці. Вигрівка ту. На денчик. Я вам покажу. Він так, тому що... Знімка, знімка. А пан скон? Я зісходив. Скон? Ну? Скон? Жовки. Жовки? Жовки? Жовки, жовки. А тара мені сирив зайшли. Так, так. Жовка. Жовка, так? Бонарюшку. Написав наш брат стрієчний. Що я хотіла вам показати? Церква, наш костьол, наша церква, той паркан, той огорожок, то стара чи вирубіли? Лево. На посупці було тоже. На посупці було та чистка. А мені кажеться, що було правда. Там, там ще сходило. Камінь знав все зробити, пані Мороз. Слася, а ні, то ані один не зрізав. А тут ще вьоски забували, пані. Це найліпше добре. Всіх забрали, розібрали і там у себе вставляли. У нас, да. Наш дом. І то повинні так само. Та Матка Боска. Це руська чи польська повідомка. То там палець не потягнув. І за те, щоб засили. Що забор, його нема, він зна, а хто то від нього взяв? А на той, той муж, то не прийшов, пане Вєра. Хто дав злоти на відновлення серця? Люди сказали... Ксьонц, пане... Ні. Не кабило в рекламу, ну. Юж тут було. Сам, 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 сам
хто з ним? Може, виключи поки. Можете всі рухатися? Так, і ту хату нову поліцею треба. І хата любує, щоб подивитися, яка є. Яка хата? Ось цю хату можна взяти, цю хату можна взяти. Чуєте, подивіться на це, на екран. Тут все мене немає, я виніс сліди, а потім і пішов до гори. Я виніс сліди, але ми добре зробили, а то ми пішли через дерево, що ми вийшли з дороги. Ні, тут ми вийшли. Де ми вийшли? Ні, там ми вийшли. Ми прийшли дорогою на цвинтар. На цвинтару тут не впізнати. Все заросло. За цю Олю тут був цвинтар. Так, то є все дорога на цвинтар. Ну як пробратися сюди і що тут побачимо, не знаю. Чи щось ми знайдемо, чи ні. А нашу маму не впізнати. Всю бунарівку проходила, ніякого тиску немає, таблеток не п'є, і уколів ніхто не дає. Я вже не можу ходити, а вона ще може. Так як заново народилася на світ. Так, ми все-таки зайшли на цвинтар, пробралися через ці хащі. Вся дорога заросла, дороги вже майже немає, але тут є гарного росте барвінок. То чиї ви могилу знайшли? Чуєте? Ну, повторіть ще раз, чи ви квартиру знайшли, цей, на цвинтарі. Дяка Бонарівського. Петра Завінського. Дяка Бонарівського. Могила? Він був хіба дяком? Запевно, що дяком до Петра? Був дяком Бонарівського. Це є діду мого двоюрідного брата. Діду Петра Завінського, який живе на Глибоці. 3-4. Народився в 1845-му і помер в 1921-му році. А тут могила Голодинського. Антон Голодинський. Антон Голодинський народився в 1859-му, а коли вмер? Нема написано. Не видно. А тут? Тут спочиває Петро Жиля. Тут спочиває Петро Жиля. Степан Голодинський. Степан Голодинський народився 23 серпня 1900 року, а вмер в 1920 році. А тут спочиває Пашак Марина. Пашак Марина? Отут є ваша якась пані родина, Пашак Марина. Пащак Марина народилася 19.04. Ні, як це? Я все зняв, то все в мене від. Померла 3.11.1919. Могила Сутисика. Пащак Марія. Марія Пащак. Там. Іди сюди. Ось Сутисик. Який Сутисик? Чекайте, не спішіть. А треба почитати. Василь Совтесік народився 1880 році, умер 1920 році. 26-му. Битий стрілами, розбишак, просить. О.
молитву. Отче наш, прошу, щоб і за нього молилися. Потім помолимося. За всіх. За всіх помолимося. І там ще є пам'ять. А ну ще раз голосно скажіть. Андрію Борівський. Сутисі хто? Настя? Сутисі Настя, так. Є там надпис? Де? Отам. А тут Кошмарський, так? Кошмарський, як звати? Тут Кошмарський. Василь. Сороковий. Народився сороковий. А коли помер? 1900. Дайте сьогодні. Це могила священника. Ти так думаєш? У 1940 році помер 2.6.1900, нема написано. Нема кусків. І написано, що Бонарівський, а хто Бонарівський? Певно, священник Мудрий. Або Мудрий. Парох. Парох Бонарівки, певно. А як прізвище? Мудрий був тут. Ми не знаємо, але ми так думаємо. Думаю, догадую. Що... Отут помалу не спустили. Давайте помолимося і будемо. Три рази Отче наш, три рази Богородице, та як положено. І Отця, і Слинтарі, і Бондарівських людей, і за нашу родину, які спочивають на цвинтарі. Діда Василя, тьотю Анну і Катерину, сотворім Господи вічної пам'яті. Вічної пам'яті, вічної пам'яті, вічної пам'яті. І Отця, і Сина, і Святого Духа. І Сина, і Святого Духа. А де ми заходимо? Я б туди не заходила. А де тут? Там ми сидимо там. Священника, можливо, священника мудрого. Падок. Ну, цього мудрого немає. І падок. Могила, яка Петра Падуха, то там є надпис. Могила священника обгороджена кованою огорожею. Огорожею. Хрест вбитий, але поставлений зверху. Є куски від таблиці, але прочитати не годно. Думаю, що то могила священника. А я припускаю, що то священника мудрого.
Кінцевим. Нам дуже повезло, ми зустрілися як сам за цією церквою. Університеті. І тут написано... Прошу пане, ксьонце, назвіско? Станіслав Пьонтек. В чому Станіслав Пьонтек? Ксьонц не знає. Різнова, А ксьонц не знає нашого Станіслава. Як, Василь, як наш польський ксьонц? Станіслав? Kościół, dawniejszą cerkiew budował 6 lat z Bonarówki, nazwiskiem Jan Lisko. Jan Lisko. Jan Lisko. To Jan toho nie... Tu nie, kto... Grafienia czy... A paroch mudry pochowany tu, na cmentarzu? Nie wiem, nie. My byli zapewne na cmentarzu, to tam wiem, jest pewnie, że mudry. No, nie na polichromie wykonał Bogdański w 1898 roku. A prezbiterium malował, później malarz z Ukrainy. Zapomniałem sobie jego nazwisko. В нас є іконостаса, тут стоїть в церкві 12 апостолів. У нас є. У нас. Так. Так. 12 апостолів, а маляш, ж не пам'ятаю, там є написано все. Я не знаю, чи він Богданський ще хтось. Я не пам'ятаю. Ага, пресбітерим власне малював, в 1933 року, премалював пресбітерім. Malarz z Wielkiej Ukrainy pisze Zaporowski. O, Zaborowski. Zaporowski, tak. Tak, tak. Zaborowski. To tych 12 apostoliów też nie ma. Ale, że te ikony w któryś, w 60 którymś roku, to one zostały zabrane. Zabrane stąd. Kierownik szkoły tu w Bonarówce, który był kierownikiem szkoły w Bonarówce. Kiedy? No gdzieś 60-tych latach. Tak. Bonarówku, zasnował 1460 roku боярин Михайло Бонар. Бонар і того, що Бонарувка називає. Про що свідчить запис латинською мовою, вміщений на сторінці 198-й, сторінці в книзі Перемишської, греко-католицької отарщини, виданий 1879 року за єпископа Івана Ступніцького. То є архів. Архів виданий. Редактором і автором книги був священник Юліан Нікофорович, професор церковного права, завідуючий соборною бібліотекою в Торонтошці. Подаю цей запис українською мовою, який то по-польськи написано, але в нас нема цих польського машинки, друку шчонки. Так. І ми написав, який подано українською мовою. Якийсь благородний Михайло Рогбонар, там пшеничні написано, дав дозвіл чотирьом селянинам Качмарському, Голодинському, Голеві і Лискові року Божого 1460. 60-го з поближніх до себе лісів приготувати рілью. Тих лісів зготовити полі, щоб... І так ці прізвища є найпоширенішими в селі Бонарівці аж до сьогодніх часів. Оце Качмарський, Голодинський, і з бігом часу спадкоємці цих родин розмножились і заснували парохію. Ось чому назва Бонарівка походить від боярина Михайла Роха Бонара, який був власником багатьох полів і лісів під містом Кросном. Тут є околиці Бонарівки. Це рахується зараз? Нічого. Ні. Я ж не знаю, що пащак подивився. Ні, нічого, то окремо. Окремо, але входять в Одесу. У 96-му року умер. Місцевські вели, щоб мільйони міста зробити. Барзі мудрі були. Барзі. Так. То є наші. Все, подарували ми книжку.
Sądzę. Дуже добре. То би треба було запитати Жіміру, то вона б'є. То хто там мешкає, назвисько? Феня. Феня, вона властиві... З панейства то навіть не вім б'є, пані, як ще читала. Бо з дівочі приліччя не знаю, як... А Феня це з України? Бонарівська наша. А, вона тут живе так. А тен пан то не є з Бонарівки? То южня. А пані з Бонарівки? Так, і сестра у мене з Бонарівки, і менш мої. Ігорко, пиши записи. Ага, то пошат там з Гіньком. Właściwie... Tam dwoje poszło. To jest to... siostra i mój męż. Aha. A to synek mój. A to syn? Aha, taki syn. Aha. To proszę panią, właściwie wszystko się pani dowie ze Zimierową. Dobrze. A z panieństwa to nawet nie wiem, jak ona się czyta. To nie zna. Dobrze. To... to znakiem tego, że jak Paszek, to w którym domu właściwie wy żyje Paszka? Mieszkaliście? To... Paszek. To my, to ministry Paszek niżej, a my trochę wyżej. Paszczakiem, Mikołaj Paszek. No. Aha, to już teraz wiem, to już tak? teraz wiem. A pan... Już te dom, tego domu już nie ma. Naszego domu nie było, bo już my byli w Korośnie dużo zebrali, bo nasz dom był nowy. І ще не добудували, і зразу розібрали. То тут теж був, приїхав властитель на тим пляцу. Ага. Теж був новий дом. І властиві кушка, власне, та попередня господині, що була на моїй господарці, спродала тут. Я йому розплакався, я мовив, пані, я не винен, я пану того не спродав. Та певні ж ні. А я... хотів тут жити, чи що? Он тут прийшов властиві оглянути властиві своє... Ну, не оглянути прийшли. А жити, пані. Жити не будемо, бо да. Не будемо жити. А прийшли... Ми 58 років ми ще не були. І тепер ще не були. А іле пані лічило? Іле... 5. Було мені 5 років, як я виїхала. А. 5 років. То я... Щось пам'ятаю, але мало. Мало. Але пам'ятаю. Якби було так, як було, то я б бабці дуже. Ви не туди пішли. Ви вже все забули. Ви не в ту сторону пішли. Пощаки там жили. Муж і змар. То не та Бонарівка, за яку ви думаєте. Так. Ви все перепутали, все. Зато сьогодні бігаєте, не п'єте ні таблеток, ні уколів, ні нічого, ні тиску нема, ні більше, ні менше. Вже нас всіх заганяли. День добре, пане. День добре. Хто тут жив? Тут дві пані, якісь дві панни. Але довідять, що ще пані все довідає, бо Жемірова є тут і що, то все пані оповість. Десь тут приблизно знаходилася хата Пащаків, але місце поки що ми не знайшли. Нові будинки є, є старі будинки, але номера вже на хатах помінялися. Це вже нові номера. Пані Зимірова, де живе? Ця пані ще не виїжджала з тих часів. Ні, вичину пані йде. Це не так, бо нарівка, що кожна ми поїхали. Лепі виглядав? Лепі. Не лепі. Як не лепі? Не лепі. Це вже змінило, все спокійно. Розбирали все. Льоски на нерву. Як ви собі гали, то українським, розумієте?
вмієте по-українськи? По-бонарівськи. По-бонарівськи? Ми теж вмієм по-бонарівськи. По-бонарівськи трошку розумію. Там, де ви... А де ви мешкаєте? Ми... Франківські Станіславові. А Станіславові. Глибока у тені яснятень. Ганя! Ганя Качмерська. Так все сядуть, бо вони ж не можуть сидіти. Сідайте. Ні, то я заперла. А то я щупотове. Щупотове? Будеш казати, коли буде знімати? Вже знімаєш. Ну що? Кажи, я буду питати пані. Ну все, я знімаю. Пані родилась у Бонарівці, так? Так. Кашмарське прізвище. Левко. Або там тебе Кашмарське, моя мама писала Левко. Ага. Ну, пані було сестри, я хочу записати. Ти пишеш? Я пишу, все. Пані були сестри. Так. Малянка. За Доб'янським жена. Так, Каська, Настя. Орина. Орина не було, Орина була і тетего. Ти Кашка, Настя. Дозя. І Ганя. І Ганя. І більше дітей не було. Ні, бо я тобі... Я би, але не бия моїх сестру, придивити другу сестру. Другу? Перву сестру моя мама бия сама. Бо як повім так правду, мама бия не бия. Ну, то знаєте, що я бия. А, то не рідна сестра, ясно, мені зрозуміло. Я ще друга, я ще по мамі Христині. Я їстим дочка Христини. А там де що дочки Ксені. Ксені Качмарської. Настя і Каська помирали. Не Каська, куди? Ну. Настя умерла. Дві? А та Лесі мама аж покова, як вона сім звала? Малянка. А ну так, Настя і Малянка. Малянка жиє, не? Малянка мерла. Малянка. Бо я не жию там. Малянка. Ну і хто? І Каська умерла? Я не знаю. Каська умерла, але то як то називали Кривишина, так? Що називали там... До Падоха, що був орільоний тей. Петра Тусіцька, то не видно. Ну, то бачу. А тут і бив ти, як те, то роженство. Єдна бив за Леся бив малянки. Леся і хлопець ще. Так. Він Леся віддана за сина. Костка з Лес. Костка з Лука. Леся, я там бив. Ви були? Я сам пив. Два рази? Чи? Три рази пив. А вони не приїжджали тут? Били. Вже пошли? Певні дороги. Добре. А то хто? Пані Цурка? Так. Але ніхто вам зараз не камерує. Не буду. Вот є такий балага. Я балага, а то що? Цурка пані. Можемо поговорити. Вона не знає по-українськи, ні? Розумію. Я розумію. Ми хочемо поговорити. Людям показати. Ми бонарівяни. Що є? Що в Бонарівці є ще така жінка бонарівська. Більше нікому немає. Бонарівська. Пашик помер, так? Так. То він тут же. Так, там де сусіда, то є. То є отакий син є з тим, що ж ти чітив. Ага, Ми були в той. Що в Кузячій шайні ходимо? Так. Як називається та пані? Юзефа. Пані Юзефа. На границі на Жезлові. Ага, на границі, пані Юзефа. Ми в неї замешкали. Ночували десь. Ну, знаєте, її чоловік зараз паралізований, що в лікарні. І вона така... Ну, так, знає, пані Юзефа, знає. А як? Ну, вона сама... Я не знаю, які... І Насті... Голуйова. Так, о, пенсивні. Може, я трошки знаю, бо я там була? Так. А сюди? Ви на себе, а де були? Снятині. Так. Буздорф? Коли? Снятині в Буздорфі чи де? Ні, то в Снятині. То в Снятині? Ми в околиці. Тут, де Мирося... Замужем. Леші биви там. Прошу, ніхто не бачить. Де пані мешкала? Там, де мешкав Пащак Дяк. Тут зараз, де Павляк.
Ти мені зробила здіння на вже пав. Ні, ні, ні. Де би пав? Янушевич знаєш. Що? Янушевич. Я тут пить зараз. Ну я скажу тут зараз пав. Я ж пам'ятаю. Так далі там ще за тим тим за ту дорогу. Бо тут і ні, бо ти поставили нове давно. Так, пані покажуть, де Павлю Януша, я буду вирала, де ми жити. Та я сама знаю. А то німа. Є Павло. Я знаю, що німа, але в місце. В них тут була нова хата ще не закінчена, її зразу розібрали. Тих хат німа жартово. А де жив оцей пащак, що хорист був, що корбів в церкві? Оце вище до гори десь, оце їхня хата була, вище трошки. Та ми не знаємо. Хто то є тут, та є Павляк мішка в тим домі. Мамо, о тим німу, бо ten чоловік допіро прийшов іле? 40 лет, 30 лет. Але тego domu nie ma, tu nie ma nic do tych domów. Ja знаю, ale miejsce, miejsce. Ale lipa ma je buty tam, lipa i kasztan. Aha, lipa i kasztan. No to... To lip уже зрізали і цвіт зібрали. Ні, ми ще не знаємо, що наше, але де липа і кашн буде, то значить той, той... Я, прошу пані, в 6 вночі, як сплю, віжу. Ага, на мандата вночі. Треба вчитися дивитися. Хто не там? Ми не в ту Бунарівку попали. Ми ще шукаємо ту Бунарівку, яку нам треба. Ми не на ту Бунарівку попали. А Хом'яки де жили? Де? Та то таке поведемо тебе до Хом'яку, чекай. Таке ладне село. До чого не спочатку? Ще тут було так ладно. Було дуже давно, а зараз все зараз. Та 220 котів, кажуть, було. Зараз 50. 200. 220 чи 49 номерів? Ні, 220, кажуть, що було, було ну, таку історію. Було 1700 жителів з чимось. 50, по-моєму, виїхало. А тепер скільки номерів? 50? Ну, вже 50 номерів. Ну, то я так догадався. Ми були 100 осіб є. Мовім, тільки, що 100 осіб. Ой-ой-ой. Ну, то є стрелок. Ми були в Олішньому кінці, по історії Бунарівки. То син Петра Пащака, Слава. Пащак, а хтори є ж ти? Пащак, он тут був на Олешні. Ти був правильно. То він написав ту книжку. Славко Пащак. Славко Пащак. Так, так, так. Ти може з пані уходив до школи. Так, так. 22 року. Дуб Бунарівський і Славко біля дуба. Да, вода, де джерело? Ну. Ну, і вибили таку не оха. Ми не було. Тут стоїть, так. Тут в Бутумані, так. Він так, бо ми тут на тому, на Парашиках. Та ви приїхали, ви його навіть не бачили. А тим дом, що тут стоїть, то є Михайло Опаровського. Михайло Опаровського, Михайло Опаровського. Тим, що він був навчителем. Де є? Котрий є? А тут за тим, за ту літку. Боже, зато ми не бачимо. Ото є Михайло Голея. Ото є його дідько. А, мій дід Голий. Голий, мій дід Голий там, де ми були. Тут Михайло вчитель. А я хочу. Михайло вчитель Голий. Але... Так не знаю. Але тут є якийсь... Дорейний брат Марушкина Голий. Але тут був Голий? Ні. А чи та трога шкурна є свісна? Зараз. Син дом дуже? О, тут є, каже, що тут ваша хата. Наша. Ну, я кажу, то ми не зрозуміли. А ти була пані там, так? На свінтарі ми були, помолились. І сіли з вашим розмовляні, подарували йому таку книжку. On nie pytał się, jak był i jak był kryty ten kiedyś ten ta cerkwia, czym była kryta? Gontami, czy blachą? Gontami. Jest tutaj fotografii. No właśnie, że nie ma zdjęć i ksiądz teraz właśnie chciał. Nie, to je blachą kryta. Tu je napisano. Bonariuka zasnowana w 1340 roku. 1340 roku. 1300. 1340. А 1340. Бо ксьондз он тут пошуківав, важно, що тут питав. Де прийшло 700 років. Але тут не Бонарівку заснував. Бонарівку заснував 1460 року. Боярин Михайло Бонар. Про що свідчить запис латинською мовою, вміщений на сторінці 198 в книзі Переміської греко-католицької єпархії, виданій 1872
1939 року за єпископа Івана Ступняка. Ну, то й Сташка, і під Сташки. Я не знаю, хто є, я не можу знати. Хлопці, не пізнаю. Той він, він. З якого міста? Ти ж тебе бачиш так хорошо. Ну, авто, а ну, я розумію, що тут спокійно, але мені треба знову так платити на границі до Варані, як перед. Ото є Славко, що писав Тарас. Ти, а то є за екологію. О, як добре мене видно тепер камеру. Лідія Добрянська, та, що коло церкви жили, і там та хата стоїча. Ми там ходили, ми нічого не видимо. А Славко казав, що зі зброї? Де хто? Славко той, Пащак, Славко. Стої, стої, Адама Пащака, стої. Причому ви Юстин, той. Так. Він би видана за Адама Пащака. Так, так, так. Ну так, стої. Та, прошу пані, скажи ще раз, хто там на цвинтарі могила чи це є? Могила обгороджена священника. Священника, мудрий. Ксьонц мудрий, так? Так, священник мудрий. А як от на ім'я, то там теж було, ти кажу, тут вбіяли. То ми там поставили свічки, Іван мудрий, запалили, Іван мудрий, так. Ми знайдемо в записах. Ми запалили свічки там, і ті складали ті побиті куски, і ніяк не могли знати, хто. Не було всіх кусків. То був священник греко-католицький, так? Так, так. Греко-католицький священник Перед Клюфасом, мудрий. Перед Клюфасом. Перед якому році він мер, десь, в нас є записано. Є, так. Ні, але, може, не пам'ятають, чи який рік, не пам'ятаєте, що він помер? Ні, пам'ятає. В якому році помер цей ксьонц мудрий? То там може бути написано? Немає тої народу. Розбити, розбити. Народився 1840-му, а вмер не знімає. А то є Юстин на Пащак. А де то Владика син мешкає? Владка, Владка. А тут Марі Кусат. Пащик, Пащик. Тут ти пайда ховаха. Слухай, ти, Василь. То Варшаков. Ну, я вже знімаю, добре. Там, там є далеко Варшаков. Отам Владика. А тут Пашко, але ти чого не знаєш. Там було так, о, тут ще був дім, отут і там був строєм. Чекайте, чекайте. Пивниця. О, то пивниця чи є? А тут був... Пивниця не знаєте, чи є це? Ні, я ще не запам'ятаю. Демків, а Вуйко, той, Ковальчин. Як його прізвище? Беднарчик. Що за хата? Тут то Петрівчина хата. Цього Петра Петрова, так? Так, Петрівчина. То я йому десь буду, поки живе, скажу. Це я був коло його хати. Так. Ви знаєте Петра Петрова? Так. Ну, пані, він цікавий, може, хлопці, цікавий. А то є Студова, і тут є Будапта. Він добре співає, має сильний слух, він сам не співав, але там вже не може бути. Співає тому головою, знаєте, нервно. Ходимо і шукаємо, де була хата. Не можемо ніяк знайти. Нижче, вище, всюди вже обійшли. Тяжко знайти. Я йду шукати. Але ми зараз обов'язково знайдемо. Ніхто не може відшукати. Де шукати ту пивницю? Ні пивниці, ні хати не можемо знайти. А липа. Ось стоїть липа. То й молоденька липа. То молоденька липа. Так. Песика обов'язково треба. Ми дійшли до висновку такого, що тут, де приблизно ця корова пасеться. От червена. Тут червона корова, так, біля, десь в цьому районі була хата Пащака, Петра Пащака, який був дяком церкві. І от трошки вище, сюди до гори, цієї дороги не було тут. Була стежка, була стежечка тут, тільки була. І оце де сад, у цьому приблизно місці, вище трохи, знаходилася хата Миколи Пащака. Миколи Пащака. Рідного брата. А там хто і знає? Та що не от, треба. Знає, то не знає. От тут. От десь приблизно в цьому місці. Чи не знаєш? Ти знаєш.
дорога знизу, такий вигін, що ходили, виходили вони на центральну дорогу до села, оце знаходиться приблизно в цьому місці. Вона ще трошки збереглася, стара дорога. Значить, так і дує, та я не вим чи. Отут стояв один дом, будинок. А ми йдемо, вроді, знайшли пивницю. Яку я впала колись. Отут була пивниця. А друга де? Я не вим чи пивниця. Ну, приблизно тут є місце, що була глибока пивниця викопана. Не кажу, що не знаю, чи там. Скондягим, тут є такий, дув. Тут щось було. Ну так, але сюди рівно, бачите, а там викопано. Щось було, але не то. Тут вам так і здає тільки. Тому що, дивіться, сюди рівно, а там яма викопана пивниця була. Ага, ну, а там є? Фундамент, цемент. А то зарошнєнте, ну то хто там копав? Ніхто не копав. Не було коло того. Коло віку дарую. Добре? Ні, мені не треба абсолютно нічого дарувати. Ви знайшли місце вже чи ні? Є пивниця вже знайшли. Знизу йде дорога, знизу йде стара дорога. Ось той яр, що я казав, от знизу ми вже і то знайшли. І там на горі видно красно. Красно. Ту. Ту? Ту красно. Не красна, а кросна. Венглювка. Венглювка. Красна чи кросна? Ну, то венглювка там правильно, там венглювка. Я знаю, що там венглювка. Але красна з того два видно. А, о, в те сторона красна. Так. Ну, а ти його? А жизну? О, ту. Ага, там? Та жизну ми є. Ту Годова. Там Годова, так? Кросна рядом. Там Рижанка. Рижанка і висока. І висока, так. Ну все вже, вам так же голові перекрутилося, що ви вже нічого не знаєте. Що де є? Я знам дуже добре, бо я ходжу полюю по тим лесі, я мушу знати. А що тут є полювати? Зайці? Чисто є, ну а як? Вовки є? Ні. І далі в Біщади, там Саного, там далі. Гора. Гора. Усьо, бачите, все? Все? Знайшли? Беріть лопату і копаємо скринь. Тут десь скриня закопана. Ну, я не знаю, де її закопав. Пивницю знайшли? Але там, далі. Що, закопано? По скринях. Рішили, що тут наша була хата. Тут? Кажуть, що тут була пивниця. А в нас була пивниця. Я не вим, чи пивниця, але тут були... Був такий знак і був, що тут був дом. Там є. Тут, там ще був теж знак, але і тут. Тільки зараз так зарос. А тут? Бо пан... Ти молоді? Тата не буде так сказати. Я можу посягнути. Це не так. Так, я йду чинити. Я вот сюда. Ну, я рекомендую. Я там с ними довезну. Там до дом. Ті будки були там чи їх тепер поставили? Тепер.
Ти б не зняв, що горілку купив би. Ну як? На що говорити там? Там